Нічого нема. Грошей просто нема. З дружиною майже все винесли. От. З гор спустились. Я ж не олігарх. А є от, сім'я. За цієї долбаної політики я не побачив основного, як виросли мої діти. Я тобі скажу, круто. Син у мене і прибиральником був, і плітку клав. Залишив мене 40 гривнями в кишені. Це була підстава близьких людей. Донька, вона паше, я все, що було, віддавав всі гроші. Ще забирав у помічників водіїв. Шкідники такі. «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.